Як ви ставитеся до причастя на руку? Я розумію, що пандемія і треба прийняти нові правила церкви, але внутрішньо є супротив і страх. Наскільки мені відомо, якщо людина хоче прийняти причастя до уст, то причастя повинно даватися до уст. Причастя на руку під час епідемії, от як зараз воно є, це одна річ. І так, як ви в питанні написали, річ саме у тому, що якби це норми, які повинні запобігти зараженню від ймовірного коронавіруса. Про це нехай собі сперечаються медики. Я особисто не медик, медичної освіти, навіть базової, не маю. Навіть училища медичного не закінчував, не є я там медбратом. І тому на цю тему я особисто висловлюватися не буду. Священик, який йде роздавати причастя, по-перше, миє руки перед службою, безпосередньо перед виходом. Міністранти також це роблять. Наступна річ. Під час служби священик знову руки омиває. Наступна річ. Перед роздаванням причастя священики зараз під час цього всього коронавіруса і так далі дезінфікують руки спиртовим розчином. В кого там як якась там ранка чи що, то воно потім покусує досить, потім моментально досить міцно. Так що у священика руки, наскільки можуть бути чистими, чисті. Коли людина приймає причастя на руку, то як би та людина сильно не старалася, але вона буде десь там, триматися за якийсь поручень, якусь ручку, десь там проходити, можливо, за якусь лавку візьметься. І хоче вона того чи не хоче, але та людина, хіба що вона перед тим також собі якось дезінфікує руки, сидячи в лавці, наприклад. Але з всіх тих літургій, на яких я брав участь під час мес, тепер під час цієї епідемії, то я не бачив, щоб люди, підходячи до причастя, перед тим руки дезінфікували. Не бачив. Священники дезінфікують. І тепер річ наступна. Коли людина мацнула за щось там, якщо воно передається через ці дотики, ми ж мусимо комусь там довіряти з тих медиків, так, чи науковців, в кінці до кінців. І якщо людина торкнулася і бере пізніше на руку причастя, то, скажімо, ризик заразитися є набагато більший. Ось, і цей аргумент до мене особисто промовляє набагато більше. Ми з вами користуємося тими вказівками, які церква через єпископів нам подає, і мусимо бути слухняними в тому, що нам кажуть. І це те, що стосується причастя на руку під час епідемії. І дуже би сильно хотілося, щоб нормальне літургійне життя все-таки повернулося на свою колію. А саме, нормальне переживання Божої служби, без обмежень жодних для там літніх людей, там для малих дітей і так далі, і так далі. Потім і нормальне причастя. Нормальне причастя – це на колінах і до уст. Так, як воно повинно бути в Римо-католицькій церкві. І тепер є але, тому що в деяких країнах причастя дається на стоячи і дається на руку. Я до цього ставлюся вкрай негативно. Пояснюю чому. Вже пояснював, але повторюся. Тому що варіант, аргумент перший. В будь-якому випадку ця людина може мати кришки на руці. Для того, аби кришки причастя, а в найменшій кришечці причастя є присутній Ісус повністю, то є велика ймовірність того, що людина не добре очистить руку і все-таки кришечка десь залишиться. Аби таких речей не ставалося, то в нас, у римокатоликів, є такий предмет, який називається дискос або патена, як кому подобається, так і називайте. Тут, я думаю, суть не в тому. Суть в тому, що цей предмет підставляється тій людині, яка має прийняти причастя, аби причастя не впало і щоб кришечки також не падали. І завдання священика, і завдання того, хто прислуговує біля вівтаря, міністранта, слідкувати, аби жодна кришечка не впала. І, як правило, завжди після служби тих кришечок на патені є досить багато. І священик їх повинен акуратно щистити, змити водою і спожити. Знаючи, як це відбувається протягом свого священичого життя, мушу сказати, що ці кришечки є. І точно вони є на тих руках. Чи всі люди аж так очищують з руки, я не впевнений,
Це по-перше. А по-друге, з того, як я бачив, як люди приймають причастя, то на превеликий жаль і сум, і величезну прикрість, треба сказати, що якби ніхто там делікатно до цього не ставиться. Ну, от якби комунікант прийняли, та й добре. Те, що там могли бути кришечки, про це ніхто не думає. А про це думала церква всі століття до цієї пори. Тому що крім патени, ось цього предмета, який спеціально підставляється, щоб не тільки комунікант, обладка ця не впала, але щоб також кришечка ніяка не впала, то також священик повинен омити пальці через занурення в спеціальний поємничок, який називається лавабо. Ну, з латинської мови, мова про очищення. І тоді священик занурює пальці в цю воду, і ця вода спеціальним чином виливається, аби не було збезчещено Пресвяте тіло Господа нашого Ісуса Христа. Тому для віруючих людей ці речі щось означають. І, як на мене особисто, ось весь цей стиль з нешануванням Євхаристії, з натягуванням сови на глобус, з придумуванням аргументів, що ось так було там за перших християн. Ось ці аргументи на кшталт перших християн, то от всі, хто мають цю аргументацію, от скидайте штани і ходіть без штанів. Причому ніколи їх не одягайте, того, що перші християни штанів не носили. Бо вони жили в жарких країнах, і штани тоді не носилися банально в ті віки. Так що скидайте штани, ось ходіть в тогах, в туніках. Єдине, що я вам можу сказати з цим рівнем аргументації. Отож, так, в Євхаристію віримо, і наша пошана до Євхаристії є проявом нашої віри. А біда нашої доби, вона полягає саме в тому, що ми стаємо людьми невіруючими, стаємо матеріалістами. І це, на превеликий жаль, перекочовує в церкву різними способами, через різні фірточки і двері. І це дуже сумно, і я думаю, що про це принаймні потрібно говорити, думати, якось цьому зарадити.